З Прикарпаття в Дебальцеве, Щастя та Кримське. Понад 10 тонн гуманітарної допомоги активісти партії «Воля» і благодійного фонду «Побратим.UA» відправили в зону АТО для бійців добровольчий батальйон та Нацгвардії. Кажуть, люди настільки активні, що за кілька днів вдалося зібрати практично усе необхідне для вояків на передову. Передають сушеницю, тому що сказали воїни, що це їм як цукерки на передові, вони беруть з собою в кишені, їх жують. Ну, а це насправді корисно і поживно, і можна ще й у звару зварити. Передають дівчата, сушили у Єзупілі, у нас така є активістка Катерина Гаран, то вона вже кілька місяців займається тим, що сушить борщ, сушений борщ, тобто сушить овочі, які можна кидати просто в гарячу воду і кип'ятити. Ну, і крім того, передавали і кожухи домашні, і військові бушлати, і ватні штани, і шкарпетки, в'язані власноруч. Активісти кажуть, такі поїздки організовують практично кожні два тижні. Цього разу, окрім харчів та теплого одягу, везуть і буржуйки, які в холодну пору вкрай необхідні. Буржуйки, чим цікаве, у буржуйки зверху наварний бак, додатково, крім пічки, і зверху наливається вода, або якщо сніг, сніг накидається, і вода розтоплюється, робиться кип'яток, тобто гаряча вода. Тобто для військових, військовий час, гаряча вода – це на вагу золота. Чергову партію допомоги, кажуть активісти, хочуть зробити особливо святковою, тож збиратимуть інгредієнти для куті – мед, мак, горіхи – та формувати різдвяні пакуночки, аби вояки на сході відчули турботу та особливе тепло з рідних домівок.